Вітаю вас в новому відео розпаковки. Сьогодні подивимося, що прийшло в моєму новому замовленню в магазині Douglas. Тож починаємо. Що цього разу підготував мені мій улюблений магазин? Покрито великою кількістю паперів. І я вже відчуваю аромат. Швидше за все, тут була якась парфумована вода нанесена, але не вказано, яка саме. Що ж з подарунками? Джон Фрейда. Це засоби по догляду за волоссям. Буду тестувати дещо новеньке. По 4,5 мл і 2 пакета по 8 мл. Це шампунь, кондиціонер і серум для волосся. Далі. Пробник аромату від Lancôme La Vie Belle. Також маска для волосся 25 мл цієї ж самої фірми. І далі йде вже саме замовлення. Я замовила крем мило для рук з ароматом лимону від Clarins для змиття косметики. Це олійка для губ. Подивлюсь. Це з ароматом ментола. Якраз колір доречний. Буду пробувати. Спробую зараз, чи дійсно вона пахне ментолом. Такий об'ємний пензлик. Звичайно, вона без кольору. Аромат ванільно і з легким натяком на ментол. Так. Також від Clarins підводку для очей я замовила. Так виглядає. Подивимось, який стержень. Чудово. І люблю цю пудру, пензлик на магніті. Чудове оформлення пудри, пудра розсипчата. І з задоволенням користуюсь. Подарунки, я бачу, ще не закінчились. Подарунок може означати набагато вище. Подарунок за мене. Подивимось, що тут. Від руки написано: «Дорога Оксана, пропонують мені 15% знижки на лінію косметики». Ще два пробники Clarins, так як в мене було три позиції від цього бренду. І мені здається, це не залишить байдужим нікого міні-шоколад від магазину Douglas. Герой сьогоднішнього замовлення – це аромат від Tom Ford «Eau de Soleil Blanc».
біле сонце в туалетній воді. Про свої враження та розпаковку я покажу в наступному відео. Тож, якраз в розпал літа аромат буде доречно. Тож, таким було моє замовлення від парфюмерного магазину Douglas. Я залишилась задоволеною і самим процесом замовлення, і доставкою. Дякую вам за перегляд. І на все добре, бувайте!